пожалуйста, всем добрый вечер. Вітаємо вас на першій гульні другого туру Кубка Дона Боско 6. Сьогодні строкають команди Волод і СДБ. Шмат чого нового нас чекає в цьому турі. Саме, мені здається, таке яскраве, головне, це те, що у нас з'явився професійний суддя. Ось він справа знаходиться в жовтій майці. Це професійний суддя, у якої має всі документи, має усі навики. Що? Євген до нас так само долучився. Хочеш? Вельми цікаво назирати за гульньою. І ось розпочалася гульня. Перша атака. Вот это был вельми таки, я б сказав, спречний момент. Бо, як ми відаємо, подкати у міні-футболах, ті там, де ще у залі, ну, нельзя сказати, зовсім заборонені, але більша частина з їх не дозволяється. Але тут була гульня у м'яч. Або, можливо, наш суддя. І перший момент мав СДБ. СДБ почав давити на свого опонента. Ой, пошанцевало команді СДБ, бо вельми. І знову атаки, помилки, шмат помилок у СДБ. Прижали. Уже стільки шмат опасних моментів, що тяжко щось казати. Амаль нема гульні у центрі поля. Лік 0-0. Команда СДБ супроти команди Волод. Мені здається, команди каштують один одного. І ти шмат атакують і ти. Немає амаль гульні у центрі поля.
Соскочив м'яч з ноги Павла Мороза. Шмат ударів з центру поля. Вельми далеко отпустил мяч Клерк Марк. Команда Шульня другого тура Кубка Дон Боско. И лик становится 1-0 на користь команды СДБ. Але я не хочу сказать, что все вырашено в этой гульне. Амаль мяч трапил в ворота. Помылка перед своими воротами привела до гола.
добрая комбинация была у команды Волотели. Гулец не попал в ворота. Вельми добрую гульню показывают обе команды. Нагадую, команда СДБ выиграла команду Волод з ліком 2-0. Перший тайм. 2 хвилини зосталось. Бачу много арбітра. Вельми добрий пас від Клірка Юри. Головой. Становится 2-1. Амаль конец першого тайма. СДБ покуль что выигрывает. Який момент, яка могла бути красота, який момент.
пригожая комбинация. Перший тайм закончился, лік 2-1 на користь команди СДБ. Что, Владислав, скажете по першому таймі? Добре, напружена гульня. Відать, що СДБ розпочали значно лепш, але потім ці лік 2-0 їх супокоїв, ці просто не хапіло фізичного такого настрою, фізичної готовності ніякої. І з-за гэтага, ну бачите, що гол, які вони пропустили, вони просто його проспали. Вони так стали нешта і навіть не зауважили, як м'яч трапив у їх раму. Не тримали гульцов. Ну а Волод знайшов, здається, стали гуляти лепш, тому що у перші хвилини вони були такі розгублені. А зараз, ну, виник гульні вельми зараз неясний. Як і одна, так і друга команда можуть перемогти. Что вы можете сказать на конт судьи в такий момент? Команды почали играть больше такие спокойнейшие, да? Ну, так. Так уже видать, что присутнейшая судья и уже не ризикует фалить, так скажем. Ну да. Максимум. Если готов. Ксен Цван, что за кого пришли болеть? Ну, само собой, разумеется. За сильнейших, за сильнейших. Волод, я тут дуже хлопці. Я за Піраморців. За троянского коня? Я ж сказав за Піраморців. За Піраморців минулих споборництв, за команду в Вінігрет. Каролинки Снежко. Здається, як це бачила. Кіра, ви кому привітання передаєте? Хто мене знає. Розпочався другий тайм. Лік 2-1 на користь команди СДБ. Вельми напруженная гульня. Гульні у центрі амаль нема. Вітаємо так само всіх глядачів. Пригожий момент. Команда СДБ одна из немногих команд на кубке, яка еще не проигрывала. Волод, нагадаю, вельми болюша, здається, проиграла команде Фавор. Не боятся гульцы идти на мяч. І знову бачимо, команда СДБ прижала своїх соперників.
Две атаки провела команда СДБ. Ох, это болюче, мені здається. Вельмі шмат контактного футболу, можу сказати, але присутність судді, мені здається, не дозволяє зробити цю гульню вже вельми жорсткою. Вот это момент. На користь команди СДБ. Пройшла 10 полова другого тайма. Ці застанеться команда СДБ непобедимой. Лепший бомбардир, мені здається, команди СДБ. Амаль Поветри не прийняв м'яч головою, але це вельми тяжко тут зробити. Михаил, что вы можете сказать нашим глядачам? А что тяжко? Фізично тяжко ці навести ключ до ворот соперника? Ці можете сказати, що це найскладніша гульня поки що? Брать попередньо, то напевно. То легше буде? Это футбол, на то есть команда. Клерик Юрий сегодня наносит шмат ударов с центра поля. Ну вельми добре тримає Ксенс Віктор м'яч.
П'ять минут залишилося. До кінця гульні Волод виграє з ліком 2-1. Ой, Волод, це команда СДБ. Який момент! Навіть мені здавалося, що не було рук, але емоції. Не було рук? Не було рук? Не ведаю. Видео что показывает? Видео показывает спины. Была спина. Спина была. Это классно сейчас была атмосфера, это все, Там нужно было бить гораздо мимо. Мимо ворот. Добрую комбинацию разыграли футболисты Волота. И лик становится 2-2. Можна дальше? Лік 2-2, опошні хвилини матча. Бум.
Минуты 2. 30 секунд, говорят. Ну мне это послышалось. Лиг 2-2. Ничья, боевая команда СДБ, команда Вова. Я завершаю? Да.